Вітаю. З розвитком цивілізації, з розвитком суспільства поступово людству ставали доступніші механізми. Життя ставало комфортнішим. Так само ставало більш доступними і знання. Якщо раніше там сотні, там тисячі років там джерела були письмові, можна було написати, почитати, але це було не для багатьох доступним. То поступово розвивалася цивілізація, з'являлися книги, перші друки, потім можна було друкувати, ксерити і так далі. Тим не менше, знання завжди були потрібні. І як і багато років тому, як там Олександрійська бібліотека тисячі років тому, так і зараз бібліотеки є певними джерелами, джерелом знання, де зберігаються, де можна щось знайти і почитати. І незважаючи на те, що розвивається всесвітня мережа, що там можна лайкати котиків, песиків, а можна отримати там доступ до якогось знання, тим не менше бібліотеки існують. І ними користуються люди. І доказом є, наприклад, по Україні, є доказом, що 30 вересня, кожного 30 вересня відзначається День бібліотек. І сьогодні у нас в гостях Юлія Зюлєва, вчений секретар Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Кирила та Мефодія. Пані Юлія, доброго дня. Добрий вечір. Вечір. Як свято? Пам'ятаєте, воно молоде, нове, це свято День бібліотеки. Ну, професійне наше свято, День бібліотеки, воно досить молоде. Цього року це тільки 21-й, повноліття у нас, тому що його заснували саме у 98-му році, ми перше святкували цей день. І на відміну від інших професійних свят, це свято саме бібліотек. Тобто, наприклад, перекладачі, там, юристи і так далі, а це саме бібліотек. І бібліотеки як установи, і бібліотекарів як і працівників, і читачів, звичайно. Тому що, по-перше, бібліотека існує для людей. Нема людей, немає бібліотек. А чому така різниця? Наприклад, там останні неділя червня, ну, якась неділя червня, це день лікаря. Не лікарня, а лікаря. А у вас день не бібліотекаря, а бібліотека. Ну, ось так? Коли так вирішували, то бібліотечна спільнота вирішила, що ми краще будемо саме для людей. Ну, свято, коли проводяться різноманітні акції, коли до нас день відкритих дверей, коли відкриті ті відділи, які навіть зазвичай для читачів недоступні. Наприклад, відділ книгосховища. Хто може похвалити? Хвастатися тим, що колись був там, де свята святих і зберігається весь фонд бібліотеки. А саме День бібліотек для читачів – це ось таке от свято, наш подарунок читачам, а читачі вже дякують за те, що ми існуємо. На початку 2000-х років читальна зала на Савченка 10, вона була майже… Ну, часто заповнена, вишукувалися великі черги там з двох боків, щоб взяти книгу, щоб її повернути. Часто був заповнений читальний зал. Зараз ситуація так само, чи людей стало менше? Ну, дивіться, черги вже зазвичай не стоять. 2000-ні роки для нас чим були характерні і цікаві і добрі, тому що у нас тоді на комплектуванні фондів було дуже багато грошей. Порівняно з цими часами, ну, це дуже-дуже велика різниця. Наша бібліотека найбільша в області, найстаріша в Україні. Вона завжди мала такий науковий фонд, наукову підписку на журнали, на книги досить добре було комплектування. Тому ми дуже таку хорошу конкуренцію ставили навіть для вузівських бібліотек. І взагалі, ну, скажімо так, з часом вже не потрібно стояти в черзі. Наша бібліотека одна з перших, знову ж таки, провела повну електронну каталогізацію повністю на весь свій фонд. А це немало, це 3 мільйони. 3 мільйони книг різних? Різних видань, скажімо саме так. Саме книг і чи журнали? І книг, і журнали, і картографічних видань, і електронних видань на дисках, на інших джерелах. Тому загальний фонд трошки більше 3 мільйонів. Ну, наприклад, наші сусіді, Запорізька обласна бібліотека, це тільки 1 300 000. До
Донецька обласна бібліотека, це 1 600 000 був. Тобто у нас фонд досить таки потужний був, і ми мали чим зацікавити, але воно саме в паперовому або в такому живому форматі, коли людина повинна була прийти безпосередньо взяти. Зараз ви можете... Зараз вечір чи черг вже не зараз в нас половина користувачів обслуговується, як то кажуть, лежачи на дивані. Тобто ми можемо вже обслуговувати навіть віртуально. Ви відцифрували усі книги? А ми не відцифрували, але дивіться, замовити книгу ви можете, знаходячись у себе вдома, через наш сайт по каталогу. Будь-який день ви приїхали, і вам не треба стояти в черзі, тому що ви підійшли і забрали її. Якщо це стаття, там, наприклад, з газети чи журналу, то взагалі вам відсканували і прислали її на електронну пошту. Є у нас багато таких джерел відсканованих, до речі, які вже по терміну зберігання авторського права вже доступні, і ми відсканову і викладаємо на своєму сайті. Це вже колекції стародруків мені, і інших видань. Мені, наприклад, потрібна газета, там, Дніпро вечірній. 1 жовтня 1983 року. Якщо, є у вас... якщо повністю потрібна газета, то вам все ж таки доведеться прийти. Якщо якась конкретна стаття, то можна навіть домовитися, що вам її відсканують і прийшлють. Це безоплатно, тому що раніше у вас там, щоб взяти і зробити ксерокопію, треба було ж ну, платно. Ксерокопія, зазвичай, вона платна, це платний перелік платних послуг, тому що ми не можемо все давати безкоштовно. Ксерокс, папір і інші джерела, вони повинні якось обслуговувати. Тому запис у бібліотеку у нас платний, да, і ксерокопіювання. Ну, наприклад, річний пластиковий квиток нашої бібліотеки – це 10 гривень. Тобто всього 10 гривень. Так. Але я знаю, ну, коли я навчався в вузі і ходив, ксерокопія там, одного аркушу А4 в бібліотеці була набагато дорожче, ніж поруч ксерокопії, деякі там студенти, вони там виносили саму, якось прятали книги, виносили. Було таке діло, так. Як ви з цим боролися? Ну, знали ви про такі проблеми, що це виносять книги? Ну, ми попереджали, а далі людина брала на себе відповідальність. Для бібліотекаря головне, щоб це джерело повернулося на місце. Щоб воно не пішло назавжди. Це по-перше. А так зазвичай. Але зараз це вже менш так актуально, тому що смартфон, камера, будь ласка, сфотографували, навіть і ксерокопії вже мало кому потрібно робити. В порівнянні, наприклад, з тим же 98-м роком, коли з'явилося ваше свято, активно розвивається інтернет, там доступ до всесвітньої мережі, якого не було ще там 10-15 років. І, звісно, доступ до книг. Це може бути там фотокопія, це може бути електронні книги, те, що раніше точно не можна було там вдома знайти, ну, не, лише бібліотека. Інших можливостей не було. Зараз є можливість знайти книги в інтернеті. Це є конкурентом великим, невеликим, якщо порівнювати інтернет, знаєте, і в інтернеті бібліотеки? Досі це не конкуренти. По-перше, наші джерела, які доступні нам за мовою, вони не настільки вже їх багато. Оцифровані книги зазвичай або не вичитані, або це якісь такі джерела, що не мають офіційного статусу. Якщо це якісь там або журнали, або інші видання, які виставило безпосередньо видавництво, то звичайно це, будь ласка, архів, яким можете користуватися. Але книги, як такі, вони не досить доступні. І багато таких джерел, які або з пропусками, або з якимись помилками, або іншими такими речами, які все ж таки бібліотеки поки що не роблять поза межею обслуговування. І якщо говорити про нові книги, вони дуже дорогі, ви це і самі знаєте. А повних текстів, якщо вони з'являються в інтернеті, це піратські копії. На противагу до бібліотек, у нас, навіть якщо це електронне джерело, це буде правовласна копія, яку ми маємо право давати читачу для читання. Ну і, звичайно, паперова книга, вона все ж таки у фаворі, не дивлячись ні на які електронні джерела. У вас є якісь книги, джерела, які точно не знайдеш в інтернеті, якісь ексклюзивні матеріали, ну, які є лише, знаєте, в бібліотеці? Оце дуже гарне питання, тому що буквально вчора наша бібліотека знайшла на замовлення науковця книгу 54-го року видання академіка Прянішнікова «Агрохімія». Шукали, як то кажуть, де тільки могли.
але знайшли саме у фонді нашої бібліотеки. Знову ж таки, чим відрізняється фонд нашої бібліотеки від звичайного фонду публічної бібліотеки? Як обласна бібліотека, ми є депозитарієм, тобто у нас книги максимально зберігаються довічно. Якщо це краєзнавчі видання, то це взагалі вони зберігаються, ну, без всяких умов, якщо вони не пошкоджені так, що вже матеріальний носій як загинув. А так ми зберігаємо видання повністю, і у нас це можливо деякі такі джерела знайти, яких точно нема в інтернеті. Тобто, якщо, наприклад, людина цікавиться історією міста, там Дніпра, Дніпропетровська, ось ці там радянські такі були красиві там з мило. Вони бумагою фотожурнали, фотокниги, вони у вас там 60-70-х років. Якщо таке потрібно, то це є. І взагалі вся література, яка видавалася на території Дніпропетровської області, вона зберігається в краєзнавчому відділу як місцевий примірник. Тобто книга, яка видана на території Дніпропетровської області, вона обов'язково потрапляла? Деяким чином ми для області виконуємо функцію книжкової палати. От книжкова палата для України, а ми для своєї області ось такий депозитарій. І саме акцент у нас на краєзнавчу тематику. І є спеціалізований краєзнавчий відділ, який безпосередньо можна відвідати і дізнатись багато чого. Ну, подовго зберігаються книги у бібліотеки. Є якісь спостереження, скільки книга там живе? Щоб вона там, ну, наш не вічна, вона там не мармурова, не залізна. Ну, звичайно. Ну, якщо подивитись на наші стародруки, які ще досі живі, то і 300 років можна жити. У нас не досить так багато таких вже раритетних, щоб, ну, як пам'ятки. Але є такі цікаві видання, які ще досі зберігаються, і це 17-18 сторіччя. Якщо так обережно користуватися, то книгою можна довго. Вони, ці старі книги, вони десь окремо знаходяться? Чи створений сектор рідкісного цінного документу, і там вони зберігаються. Кому найцікавіше ці рідкісні видання? Вченим? Ну, напевне, що вченим, ті дослідникам певної галузі можна, тому що, наприклад, ну, якщо вже згадували агрохімію, то, наприклад, є видання 18-го сторіччя, де про агрокультури такі початкові записи. І, наприклад, дослідник може знайти щось цікаве. На жаль, повністю фонд не зберігся під час війни, там загинуло багато екземплярів. Але і те, що є, воно може становити науковий інтерес. Але при цікавій такої, ну, скажімо, подачі інформації, це і дітям цікаво. У нас багато проходить екскурсії, коли заводять і школярів, і студентів, особливо першокурсників. Це добре. Угу. Це згодом. Хоча давайте, чого можна чекати? Бібліотека. Це ж не місце, де там прийшов, це написав, дайте мені там книгу, там агрохімія 54-го року. Ну, там пошукали ось тобі книги, там сидиш, там читаєш щось, випишуєш, там ксерокопію зробив, там повернув її. То взяв, почитав, повернув. Або бібліотека дозволяє ще більше можливостей проводити час. Тобто, що як дозволяє бібліотека проводити час у ній? Взяв книгу, повернув, почитав, чи є щось, якісь напрямки. Там пізнання, якісь там проведення часу, ну, у вашій бібліотеці? Сучасна бібліотека – це взагалі, скажімо так, відкритий простір і центр неформальної освіти. Тобто, неформально це? Ну, є формальна освіта, коли ви сходите в садочок, в школу, в університет, а є освіта протягом життя. Тобто ви можете або вивчати іноземні мови, або якимось клуб спілкування, або ще якісь такі цікаві моменти. Багато бібліотек, і наша в тому числі, працюють за програмою, в тому числі за державними. Наприклад, ось патріотичне виховання. Ми працювали 5 років, до нас водили школярів, ми ходили на педнаради до вчителів. І це ми рекомендуємо, які форми, які джерела, яка інформація може бути доступна. Проводили заходи відповідної тематики. І це був такий додатковий ресурс для освіти. Добре, школяра там спитати, чи йому сидіти на уроках, мучитися, чи там піти у бібліотеку, звичайно, йому у бібліотеку
щось нове, не сидіти там на уроках. Це кожен ученик школи вам підтвердить, що краще кудись піти там театр, кіно, ну, хай чи навіть не цікаво, але не в школі сидіти, навіть у бібліотеці. Але ми робимо, щоб було цікаво. Ні, а воно звісно цікаво, ну, я там пам'ятаю по собі, там був у театрі йти якісь дивитися виставу, або сидіти в школі, звісно, вистава цікавіше. Якщо там в бібліотеку нас не водили, але якщо б пішли в бібліотеку, це було б набагато цікавіше, нові враження, нові там стіни. Окрім школярів, на більш старших людей є якісь напрямки? Є. Що? Найпопулярніше наразі це навчання комп'ютерної грамотності пенсіонерів. Вже я навіть не скажу, який рік поспіль, але це безперервний поток. І постійно в нас приходять, записуються, освоюють ці нові технології, особливо Skype, Viber і так далі і тому подібне. Електронні платежі, взагалі якісь такі додаткові джерела, які необхідні людям похилого віку з використанням інтернет-технологій. Це постійно працюють ці класи з навчання. Тобто для будь-якої категорії і для будь-якого віку у нас знайдеться чим зайняти. Тобто там дідуся або бабуся, яка прийшли, зможе там провчитися і вийти, і потім зареєструватися у Фейсбуці без допомоги онука? Так. Це безпосередньо практичні заняття. Тобто мінімум теорії, а практично вони сидять за комп'ютерами і практично набувають навичок користування інтернет-технологіями. За останні, скажімо, 10-15 років, що в бібліотеці змінилося? Що там 15 років, 2004 рік? Зараз щось за цей період змінилося? Що стало нового? Що зникло? Що з'явилося? Ось ну, такий великий період. Наприклад, по нашій бібліотеці у нас стали повністю відкриті фонди. Тобто не так, як ви заходили, кафедра і там зась, як кажуть, до полички не підійти. У нас зараз максимально комфортне середовище. Там треба приходити до полички, там щось обирати, там писати книгу, там заповнювати. Це каталог, коли ви замовляєте. А це безпосередньо ви заходите в читальний зал і над вашою душею не стоїть бібліотекар. Ви можете звернутися за консультацією, але ви можете ходити поміж цих книг, ви можете взяти її, почитати там на кріслі, в якомусь такому зручному куточку. І це більш так комфортне середовище. Не розкладеш. Ну, звичайно, ні. Але є певні бібліотечні технології, що внутрішній фонд, який до доступний для читачів, він поступово змінюється. Так, потім ми проводимо аналіз, якщо, наприклад, за останні там рік-два ці книги не користуються попитом, але є замовлення з книгосховища на певну літературу, то вона може бути у відповідному відділі. І, звичайно, така ротація книг відбувається для наших користувачів. Безкоштовний доступ до інтернет, Wi-Fi, це, звичайно, теж. Коворкінг офіс, тобто це взагалі не прив'язка до бібліотеки, це просто простір, з якому ви можете працювати для себе. Просто прийти, сісти там? Так, за певні часові, звичайно, межі там, роботи звісно, бібліотеки. Закрито, так. Але працювати зі своїм ноутбуком, зі своєю якоюсь роботою ви можете. Ну і багато таких курси, якісь цікаві перегляди фільмів і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, на будь-який смак можна знайти собі заняття в бібліотеці. Тобто бібліотека це не те сумне місце, де прийшов, взяв книгу, читаю, повернув і там вже веселіше. Може там почитати десь там півдня, потім піти там десь більш веселіше провести час. У нас можна знайти і те, і інше вже на місці. Ми намагаємось якомога ширше розкривати свої можливості, свої ресурси, і це вже не місце, де видали книгу і йдіть звідси. Ні. Раніше там треба було прийти там на другий поверх, піднятися, оце висунути шафку, і там треба дивитися, виписувати там корінці. Зараз взагалі у нас ви заходите в холі одразу інформаційний кіоск, де ви можете одразу скористатися електронним каталогом. І взагалі ми більш схильні через електронний каталог замовлення. І вони ці скриньки з каталожними картками на фонд, вони як допоміжний такий елемент, але читачам він вже не дуже потрібен. Хто на сьогодні є основним відвідувачем бібліотеки? Хто переважно приходить за книгами, газетами, журналами, за
джерелами? Ну, якщо раніше для обласної бібліотеки пріоритет був для студентів, починаючи з третього курсу, і науковців, то зараз ми вже розширили свої горизонти. В нас вже влітку, наприклад, і навіть із дитячого садочку вже просять групи для таких от заходів. Вони приходять, приводять дітей і розважаються. Як вони розважаються в бібліотеці? Ну, наприклад, можуть і грати, можуть і театралізовані вистави ставити, можуть і поспівати, і почитати, і зустрітись з письменником, і так далі, і тому подібне. Дивіться, прийшла людина, там, читає книгу, взяла книгу, а тут діти співають. А для цього є окремі приміщення, окремі такі локації, де не заважають одне одному. Нам, звичайно, мало території для цього, але все ж таки ми знаходимо такі можливості, щоб не пересікатися, не заважати людині, яка безпосередньо читає або сидить у інтернеті, користується. І такі ось заходи там, де руханки і всякі інші активні. Хто ще приходить? Ну, звісно, там науковці за книгами. Так, там, ну, це само своє. Студенти там щось взяти, там реферат написати. Студенти, так, приходять, але тут від відповідальності викладача багато залежить. Якщо раніше були ряд таких викладачів, які дають тобі список літератури, і видно, що не використовують зараз, ну, трошечки є така можливість, що скачав з інтернету реферат і досить. Тому, звичайно, відповідальність студента. Якщо людина вчиться відповідно серйозно, то вони приходять і відпрацьовують джерела, вони шукають, вони консультуються і пишуть. Якщо так собі, то, звичайно, більше приходять на курси, на якісь такі скористатись інтернетом або на інші такі більш активні дії, але не читати. Бібліотека на Савченка 10 знаходиться, основний корпус, там так, директор сидить, так. Там читальна зала, є періодика, яка переїхала з так, на Яворницького, 18. Є ще на Байкальській. Так, на Байкальський відділ абонементу, до речі, у них найбільше приходять школяри, тому що там школа, садочок, і в них робота влітку з дітьми, групи. Ну, вони роблять місце, чи там лівий берег, хто поруч живе на Байкальській? Ну, хто лівий берег, це по-перше, але якщо кому ось потрібна і література, наприклад, яка книга, яка в одному екземплярі знаходиться саме у них, ну, звичайно, приїдуть або її сюди доставлять по замовленню. А де ось це все зберігається? На Савченка 10, де у підвалах? А ні, у підвалах ні. Ну, в підвалах такі додаткові можливості для зберігання. У нас є книгосховище, це декілька приміщень на декількох поверхах у обласного архіву. Тобто ми це там тупо по четверки? Так, четверки, так, так. А як ви ось обираєте, яку книгу купити, яку не купити? Там декілька книг, лише ось не будете, усідайте мені усі. От, є каталоги видавниць, є певні рекомендації, є у нас певні способи відстежити, які книги хочуть бачити користувачі в наших фондах. Наприклад, коли бібліотекар обслуговує людину, але такого джерела в нас нема. Ми, звичайно, намагаємось замінити тим, що тематично більш схоже на це, але ця книга, яка користується, користується попитом, але відсутня в нас, це складається картотека незадоволеного запиту. І по можливості ми потім створюємо ці списки і відшукуємо способи купити цю книгу. А газети, журнали, ось як там? Ну, з цим зараз газету брати, яку треба брати? Чи газети, ну, взагалі, дивіться, як обласна бібліотека у нас вже, по-перше, це обласні офіційні видання, українські офіційні, ну так, ті, котрі обов'язково повинні бути, офіційні українські видання, які «Голос України» там і так далі, і журнали, ну, на які вистачає кошти. Тут уже така справа. Ну, людина там цікавиться якимось журналом, вона там купує там підшивку, воно там за 2-3 роки там, велика купа набирається цих журналів. Це там один-єдиний номер, ну, якісь видання. У вас таких видань дуже багато. Так. Тобто ви, ну, катастрофічно займаєте місце. Хай у вас там 2-3, там 4 поверхи, але вони вичерпані. Чи якось там щось не там, там газета «Правда», наприклад, по 50-ті роки, вона нікому не потрібна, ви її там у макулатуру. Максимально зберігаємо, але все ж таки так, рекламні видання, по-перше, вони списуються, вони теж
певний час збираються, ті, що не користуються попитом довгий час, ті, що якимось чином вже були пошкоджені або ну, не досить такого матеріальному стані, це списується. Рекламне видання, наприклад, зараз рекламне видання, ну, не цікаво все це бачити, можете там завтра, післязавтра знов таке знайти, але, наприклад, таке рекламне видання початку 20-го століття, там, у Катеринославщині, воно було дуже цікаво зараз подивитися. Ось зараз це не цікаво, через 100 років це буде цікаво ось тут, як робити видео. Ну, сигнальні примірники залишаються, але повністю зберігати все це нераціонально. А там, наприклад, газета там Дніпро вечірні, там 50-60 років, ну, якщо вони зберігаються. Вона зберігається, там не треба її там якось там цифрові зробити носії, а потім укидувати. Ви ж зрозумієте, ці газети, вони вже підшиті. Максимально ми скануємо, але зараз ми скануємо видання, які були на початку 20-го року. Знову ж таки... Століття, вибачте. Зараз ми потроху будемо приходити до того, щоб із економії місця і з таких раціональних ресурсів ми будемо сканувати. Але це ж не швидкий процес. Якби в нас було, наприклад, як у бібліотеках Латвії, там цікаво, бібліотека національна має договір з видавництвами, вони одразу присилають електронні копії або вже від їх копії, які в архівах. І це така допомога одне одному, і вони співпрацюють. У нас трошечки це ускладнено, і це такий тривалий процес, який буде вимагати певних і часових, і технічних можливостей. Ну, реально. У бібліотеках, які працюють там за кордоном, у Європейському Союзі, ви чули про них, бували там? Вони відрізняються з нашою там, бібліотекою обласною, схожі. Ось як виглядають бібліотеки за кордоном в інших країнах? Ну, зараз вже вони мало чим відрізняються. Ми намагаємося бути відкритими просторами для креативного і іншого спілкування, як і західні бібліотеки. Спочатку це був великий контраст. Ми все ж таки були більш таки зашорені, більш таки закриті і виконували свої чисте функції, як ви сказали, видали, забрали книгу. Зараз ми більш-менш порівняно з ними дуже непогано виглядаємо. Звичайно, їм було краще, що це одразу було і матеріальне становище, і бібліотеки більш такого, вони одразу створювались під бібліотеки. Ми ж як там, пристосовувалися, так, тому ось такі у нас моменти можуть відрізняти. Але взагалі зараз от я можу порівняти, ну, наприклад, вже я згадувала бібліотеки Латвії, тому що я там неодноразово була у декількох бібліотеках. І от як теж вихідці з Радянського Союзу, вони перебудувалися на європейську систему обслуговування, що читач – це головна система. І ми йдемо таким шляхом до Європи. Які плани є розвитку бібліотеки? Ну, декілька речень. Які плани, що ви хотіли, що б хотіли змінити нового? Ви знаєте, нам не стільки треба змінити нового, скільки трошечки більше, щоб нас не забували в плані того, що, ну от, знову ж таки, все в інтернеті можна знайти. Поки хтось туди в інтернет офіційно щось не розмістить, ніхто нічого не знайде. Бібліотеки мають таку змогу створювати бази даних, електронні бібліотеки, допомагати, співпрацювати і так далі. Тому що ну, нам доступна ну, 5-10 максимально відсотків всієї загальної інформації, що доступна в мережі інтернет. Це мовний наш такий от бар'єр, це інші такі можливості, це, звичайно, бази даних, які мають повнотекстові джерела, але звичайна пересічна людина не може мати до них доступ. Але бібліотеки, багато таких баз даних пропонують великим бібліотекам доступ для... Не знайдеш. Да, Юлія, вам спасибі. Я бажаю, щоб у вас було багато відвідувачів, щоб їм було комфортно і, ну, можливо, більше фінансування і нарешті створити єдине приміщення, щоб усе було в єдиному, а не так розкидано по місту. Вам велике спасибі. Дякую. Будь ласка. Сьогодні в гостях у нас була Юлія Зюльова, вчений секретар Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Кирила та Мефодія. На все добре, до побачення.